Миколаїв. Вночі окупанти завдали ракетного удару. З Чорного моря 4 калібрами посіли по житлових кварталах. Калібри були спрямовані за складною траєкторією. Це було використання і ландшафтної особливості місцевості, і зміни у траєкторії в самому повітрі. Нагадаю, що це високоточна зброя, але влучання конкретно по координатах житлових будинків якраз є свідченням тероризму. Один загиблий та 23 поранених, серед них дитина. Ворожі снаряди зруйнували та пошкодили приватні та багатоповерхові будинки, а також історичну споруду. Останні 4 місяці в Миколаєві було тихо. Тобто останній обстріл був 31 грудня, саме перед Новим роком. І після цього в нас було достатньо тихо, тому люди, ну, скажімо так, відвикли від того, що бомбардують, і тому була невеличка паніка. Жодних військових об'єктів на цій території немає. Ударів завдали й по Донеччині. 5 ракетами поцілили по приватних будинках та школах. Загалом за добу в області армія РФ вбила 3 людей, ще 4 поранені. Понад 60 разів обстріляли Херсонщину. Випустили майже 400 снарядів з артилерії, безпілотників та авіації. Одна людина загинула, 3 отримали поранення. Вже зранку обстріли продовжились, гатили по Херсону, загинув 42-річний чоловік. Також авіація РФ скинула 5 керованих авіабомб на селище Кізомис. Інформація про руйнування та потерпілих уточнюється. Тим часом Україна повернула ще 44 полонених. Серед них прикордонники, нацгвардійці, моряки та 2 цивільних. Вони захищали Маріуполь, Херсонщину та билися з ворогом на сході. Вітаємо вдома. Дякую. З самого ранку неспокійно у Мелітополі, гучний вибух у центрі міста. Як виявилось, в під'їзді одного з будинків спрацювала вибухівка. Не пощастило колаборанту Олександру Міщенко. Від отриманих травм він помер в лікарні. До повномасштабного вторгнення був начальником Приазовського відділу поліції. Нам добре відомо, що по цьому адресу проживав один з колаборантів, який працював в правоохоронних структурах. Також сьогодні вже окупаційна влада повідомила, що одна людина постраждала, її відвезли до лікарні. Він не зможе себе більше позиціонувати як один з керівників правоохоронної структури окупаційної в місті Мелітополь. А жителі Нової Каховки, Генічеська та Таврійська продовжують чинити спротив російській окупації та чекають на ЗСУ. На вулицях тимчасово окупованої частини Херсонщини з'явились патріотичні плакати та жовті стрічки. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.